готується так само, як на олавці. Ми натираємо кабачок, відтискаємо зайвий сік. Коли відтиснули зайвий стік, обов'язково солимо, додаємо туди яйця, зараз рецепт ви побачите на екрані, додаємо яйця, сіль, трішки розпушувача і борошна. Ну і, звичайно, можна додати спеції. Якщо ви любите свіжий часник, я не люблю, коли ось сюди кладуть. А я люблю часник. Так. Свіжий прямо? Як же кабачки? Сухий. От сухий дає дуже приємний свіжий смак. Свіжий через цю часника, як вона називається? Витискав. Завтра буде ще один рецепт з кабачками, і там я додам свіжий часник. А тут хочу, щоб був такий, хоча часник можна додати в начинку, і буде вам теж смачно.